Ну що, друзі, поїхали далі. У нас матч між командою Титан та командою Old Friends. Подивимось зараз, що тут нам дадуть ці команди, тому що попередні два матчі були дуже насиченими. Бастіон там камня на камні не залишив від команди Діректу. 7-3, якщо я не помиляюсь, це був рахунок. А Стріла у попередньому матчі вона зробила невеличкий камбек та вирвала перемогу у команди ЗТК. До цього ж матчу, до складів команд, Титан біло-чорна форма зіграє сьогодні у воротах. Андрій Прилуцький, захищати його будуть Георгій Міндро, це капітан команди, Данило Балацький, Ігор Гулян, Сергій Трофімчук, Олександр Ковальчук та Олександр Пожар. За Old Friends традиційні кольори, салатові, але основа команди сьогодні відсутня. Саржинський зазнав травми, Ведмеденко все ще хворіє, але є на полі він. Там дуже багато людей відсутні. Павленко, він приїхав на цю гру, але у нього проблеми з коліном. Після попереднього туру під дощем не витримали старі друзі. Ну, вікова команда, тому здоров'я треба зберегти. Тож до складу у воротах Кириєнко Анатолій. Захищати його будуть його брат Кириєнко В'ячеслав, Олексій Ведмеденко, Сергій Гордієв, Олександр Іванов, Микита Безчасний та Ігор Карпук навіть є на полі. Сказав, що буде грати. Ну і Павленко Олександр приїхав підтримати свою команду. Ось так. Такі склади Титан. Дві заміни. В принципі, Old Friends теж дві заміни. Гордієв з м'ячем. Балацький одразу ж його пресингує та забирає цей м'яч. Не для своєї команди. Я перепрошую. Якраз м'яч залишається у команди Old Friends. Іванов, гарна передача на Гордієва, заварився трошки другий номер, перехоплення зараз від Трофімчука, він з м'ячем все також продовжує йти далі. Міндро, Георгій, що думає через назад, Пожарський. Далі, Балацький м'яч неупачливо якось прийняв, там Кириєнко Анатолій намагався там рукою якось подіти цього м'яча, вибити його за межі поля, що був аут, але кутовий. Розіграли вже команда Титан. Мейндро пробуває по воротах. Мейндро та забиває перший м'яч Георгій. Ось так рахунок відкрито. 1-0. Ну трошки не догледіли гравці Old Friends зараз свого супротивника та рахунок матчі відкрито. Ну, я думаю, ця гра, вона буде більш така сповільнена, ця гра буде така монотонна, я думаю, але ну, Титан може побігати, там багато людей молодих. Old Friends така, як вже казала, вікова команда, ось Гордєєв, той же Безчасний, котрий зараз м'ячем, але біжить по правому флангу. Ні, перехоплення від Міндро. Ось один Іванов намагається якось йому заперечити. Міндро, простріл. Ні, Іванов блокує все ж таки, Балацький проти нього. Та аут для команди Old Friends. Ведмедев. Іванов! Ні, чіпляв тут його Трофімчук, там буде штрафний удар, фол для команди Титан. Безчасний розіграли, Іванов, знову Безчасний. Безчасний, ах, знімає м'яч з ноги зараз Трофімчук. Ведмеденко, Гордєєв, Ведмеденко! Блокують постріл.
Иванов, Нагордеева, они не проходят. Передача. Гулян з'явився на полі, зараз м'ячем. Центр. Трофимчук через назад. Знову Гулян. Ох, як скуднув Гулян, треба підійти, зробити комплімент йому. В перерві або по закінченню, тому що, пам'ятаю, влітку так трошки був побільше, 77-й. Титан з м'ячем. Трофимчук. Зіграли дуже швидко. Гулян. Гулян пробуває по воротах, але не влучає. Федмеденко. Прокинатися треба вже. 12-та година. Суботи. Трофимчук. Перехоплення від нього. Трофимчук. Далі. Ні. Якраз таки перепрошую. Безчасний. Прорвав цю передачу. Та перевів Кирієнко на куковий. Пробуває зараз Пожарський. Але ні. Знову Пожарський. Кирієнко. Анатолій на місці. Знову переводить м'яч на протилежний фланг, біля там котового прапорця. Розіграш? Ні. Гулян. Пожарський. Знову Пожарський. Трофимчук. Контролює м'яч Титан. Назад Пожарський, Трофимчук. Розстріл на Гуляна. Знімає м'яч від Меденко. Та Кирієнко просто на отмаш зараз вибиває. Трофимчук знов через назад. Пожарський. Гулян. Влучає зараз у Ковальчука, у спину. Далі Іванов, м'яч не зміг наздогнати. Миндро, центр, Гулян. Далі знов на Миндро, але нещасний не помітив Кирієнка, він зміг би забирати. Гулян. Миндро. Пожарський. Гулян. Ні. Кирієнко перші на м'ячі. Гордєєв. Медведенко. Гарно. Іванов. Безчасний. Ні. Не замикає зараз. Безчасний. Миндро. Гулян. Залишається з м'ячем. 77-й. Гулян. Контроль за командою Титан. Помиляється зараз Пожарський. Іванов з м'ячем. Змічується лівіше. Іванов. Простріл на Ведмеденка не проходить. Гулян. Вже безчасний біля нього. Гарний постріл низом, але Гордєєв все прочитав тут. Медведенко. Контрнаступ від команди. Френдс. Ні. М'яч все ж таки залишається для Титану. Мені здалося, що від Гуляна м'яч пішов, але ні. Знову Гулян. Ні.
нічого ця атака не принесла команді Титан. Там, мені здається, Кирієнко Анатолій якось так не дуже надійно сьогодні грає. Якось так він. Необачливо, може. Подивіться, Карпук Ігор вийшов на поле, 70-й номер. Щасний помиляється, забирають на м'яч Трофимчук. Одразу в трьох гравці Old Friends його зустрічають. І Кирієнко В'ячеслав вбивається м'яч. Гулян, Карпук проти нього. До Карпук пресингує. Ігор дуже далеко не вибігає, перепрошує. Трофимчук з м'ячем. Знов Кирієнко м'яч вбиває у ноги Міндро. Гулян. Гулян. Ні. Пощасний. На м'ячі. Карпу. В'ячеслав Кирієнко. Ну, трошки треба потримати м'яч Old Friends. Там на протилежному боці нікого нема. Гордієв м'яч приймає. Гордієв. І Міндро вибиває м'яч за межі поля. Готовий. Карпук. Розстріл від нього. Неточний. Вибивають м'яч титанівці. Трофимчук з м'ячем. Залишається 16-й номер з м'ячем. Далі Міндро. Георгій. Ні. Знов Гулян. Пробиває Гулян. Заробляє кутовий для своєї команди. Трофимчук. Ні. Карпук. Щасний, гарна передача, але не менш гарне перехоплення від Міндру. Георгій забирає м'яч Кирієнко. Ну, дуже гарно, що не зійшов з міста Анатолій. О, Міндру. Перехоплення від Георгія. Глян, низом, не точно. Приймає обратно Кукова. Трофимчук, Балацький, треба забивати. Знов Кирієнко. Та фол на Олексій Ведмеден. Тримає пошкодження зараз Ведмеденко. Одразу ж на заміну, одразу ж заморозка. Безщасний Гордієв, знову безщасний. Залишається з м'ячем, але трошки не так він зробив, як захотілося йому. М'яч втратив Балацький. Міндро, знов Титан з м'ячем. Помилка! І це вихід сам на сам. Іванов зупиняється. Мені здається, це була помилка від нього. Іванов пробиває повз ворота. Мені здалося і здається, що Олександру треба було до кінця грати у цій ситуації, бігти вперед та пробувати по воротах, а там будь-що буде. Балацький. Гуля. Трофимчук. Ні, на дальній стійці нікого не було. Щасний. Знову помилка від нього. Залишається він з м'ячем. Залишається його команда з м'ячем. Кирієнко. Анатолій вперед. Туди на Гордієва. Туди, перепрошую. Нічого. Аут для команди Old Friends. Іванов помиляється, м'яч в нього забирають. Ну та, не вистачає Саржинського, не вистачає іскри Дмитра, не вистачає Павленко, Олександр зараз Old Friends. Зовсім гра йшла по-іншому. Гарна передача, В'ячеслав Кирієнко. Ні. Thank you.
забуває В'ячеслав Кирієнко, але ні. Повз ворота це все. Чем залишається Іванов. Простріл від нього. Ну, потрапив м'яч в руку до Гордієва, але ну там. Ну, поки що катаються гравці Титану. Мендро. Гулян. Залишається з м'ячем команда Титан. Гулян низом. Ні, на Мендро не проходить. Іванов, перехоплення від нього. Центр на Гордієва. Ні. Пожарський Олександр м'яч вибиває. Перепрошую, Пожарський. Прізвище на футбол це трошки не те, що написано в заявці. Перепрошую. Гулян. Трофимчук. Пожарський. Знову Гулян. Закид на Пожарського. Не точно. Іванов. Бачливо дуже. М'яч зберігає. Кирієнко В'ячеслав. Мендро м'яч приймає. Гордій отримує по ногах там. Дуже довго. Іванов якось там спробував там проштовхнути цей м'яч туди у ворота супротивника, але не вдалося. Там перший Прилуцький був на м'ячі. Ковальчук заплутався, але залишився з м'ячем Ковальчук. Центр, Мендро. Георгій може й пробити. Ковальчук. Ні. Авдієв. Вперед. Вищасний. Блокує цього постріл. Це аут буде для команди «Окфренс». 10 секунд та залишилось до кінця. Ковальчук, це контрнаступ може бути від команди Титан. Ковальчук, Гулян. І м'яч вибиває. Гордієв. І трошки відпочинемо. Дякую.
Фінську. Що, поїхали далі. Old Friends Титан поки що 1-0. Old Friends не може ніяк дійти до воріт супротивника, щоб щось творити. На все 100% небезпечніше. Та і гра сама проходить у такому дуже спокійному темпі. Ніхто нікуди не спішить, не поспішає, перепрошую. Зараз Карпук, м'яч наздоганяє. Центр Ведмеденко, ще далі Іванов пробуває Миндру. Одразу ж підвівся та контрнаступ під команди Титану. Та і все. Зупинились і далі вже нічого страшного не буде. Знову Георгій з м'ячем блокує Карпук. Це постріл. Іванов з м'ячем прорвається з центру поля. Ведмеденко! Ось так от розіграли. Зараз забуває Олексій. О, Іванов тут зробив 50% голу. Ось так рахунок зрівнюється у нас 1-1 на цей час. Трофимчук пробиває, Кирієнко на місці. Гордієв розряджає ситуацію. Пробиває Трофимчук. Здалося, був легкий рикошет від Міндру, але чи від гравців навіть команда Old Friends, але ні. Іванов знов на м'ячі. Це небезпечно. Іванов на Ведмеденка не проходить ця передача. Ну, взагалі, Іванов ну, найактивніший зараз у складі команди Old Friends. Чи надовго вистачить, чи вистачить. Ведмеденко знов простріл. Який сейв зараз від Прилуцького. Дуже невеличка відстань, перепрошую. Дуже невеличка відстань. Прилуцький зміг зреагувати. Трофимчук, ні, не досягається до м'яча. Гордієв попереду, ні.
Жарський м'яч перехоплює Іванов з ним. Ні, Гулян. Вже перший Гулян на м'ячі. Заганяє себе до кута. Міндро переводиться м'яч. Кирієнко. Ведмеденко. М'яч залишає у полі. Ведмеденко. Ну, пресингує його Трофимчук, але Олексій залишається з м'ячем. Якенько на Іванова. Іванов м'яч приймає. Гарна діагональ. Гордієв. Щасний. Знову Іванов. Пробуває. Поруч зі стійкою м'яч проходить. Гарний розіграх зараз від Бо Френс. Гулян. Знову Гулян. Пожарський. Трофимчук. Знову Пожарський. Ух ти, Іванов зрізує м'яч у свої ворота. Тут би щас не потрібно нас доганяти. Ні. Не вдалося. Занадто швидко. Міндро. Ну, мудрився якось там Трофимчук пробити все ж таки по воротах. Але у ствір не попав. Трофимчук. Перепрошую, це був Міндро з Ковальчуком. Розібрались. Оля, ну ось зараз Трофимчук, знову Ігор. Центр, Міндро. Ні, Ковальчук не дотягується до цього м'яча. Кирієнко. Знову вперед. Нікого тут немає. Міндро. Знову Георгій Міндро забиває. Сам розібрався. Дубль оформлює зараз Георгій. Та рахунок стає 2-1 на користь Титану. Побачимо, що зараз у нас протидіють гравці команди Old Friends. Вдався і перший гол. Дуже важко. І то там навіть не 50, я би сказав. Ну, 80% зробив Іванов. Ковальчук. Гулян. Зміщується в центр. Гулян пробиває. Кирієнко все бачив. В'ячеслав розрядив. Іванов. Знову Кирієнко, В'ячеслав. Анатолій вирішив присісти відпочити. Ведмеденко. Ні. Зіграли Кирієнко, В'ячеслав піднявся, все гаразд. Ну що, Іванов може пробити. Це дуже гарна зараз нагода для нього. Олександр хотів влучити у Ведмеденка, але той підстрибнув.
Мендро з м'ячем залишається. Ні, все чисто, а безчасний становиться на м'яч. Через назад. В'ячеслав Кирієнко, Іванов, знову безчасний. Іванов. Медведенко. Ох, зворота. Іванов. 100% нагода, а тут безчасний перший на м'ячі, безчасний пробиває, без зворота. Ось якось такий взрив зараз у команди Old Friends. Розіграли гарно. Пожарський пробивав по воротах, але Кирієнко на місці. Пожарський. Ні. Зазнав все ж таки травму В'ячеслав Кирієнко. Для своєї команди підкоригував Іванов. Тут знову Балацький, жорстко. Але все в рамках правил. Мендро залишається з м'ячем. Пожарський, ні. Контрнаступ треба робити зараз. Помиляється Олексій. Мендро, тут і помиляється Георгій. Знову Олексій з м'ячем. Перехоплення від Гуляна. Але дуже гарний туди, на протилежний фланг, перевід від Олексія Ведмеденка. Нічого не вийшло. Знов команда «Титан» починає контратаку свою. Далі Гулян. Ні. Центр. Іванов. Десь, можливо, там залишилось грати хвилин 7-8 у другому таймі. Поки що рахунок 2-1. Гордієв зробив гарне перехоплення. Пробуває другий номер. У руки воротарю. Балацький. Через назад. Мендро. Трофимчук. Мендро. Балацький. Знайомі ці двоє по команді KC. Тому знають, як грати, знають, як розігрувати. Забирається м'яч Прилуцький, занадто сильно для Гордієва. Мендро. Ну, можна було б і наздогнати. Трофимчук. Через назад. Гулян. Іванов.
добре. Дуже гарна передача на Кирієнка В'ячеслава, але той не зміг врубкувати це. Ковальчук пробиває Кирієнко перші на м'ячі. Гулян залишається. Пробиває Ігор повз ворота. Жорстко. Знову зустрічає Трофімчука. Трофімчук залишається з м'ячем. Трофімчук повз ворота. Карпук. Ні, м'яч виходить за межі поля. Залишається, повинен залишитися Олд Френс, якщо я правильно все побачив. Іванов. Гарний простріл. Гордєєв намагався там хоч якось. А ні, заробив кутовий зараз Гордєєв. Ні, все ж таки ні. Ну, це Old Friends. Їм чужого не потрібно. Бачите, суддя вказав на кутовий, але Росія Old Friends сказали, що ні, ми не торкались м'яча. Пише, що від нас м'яч пішов. Нічого. Центр на Гордєєва, не проходить передача. Перехоплення зараз від команди Титан, Гулян, Ігор з м'ячем. Міндро. Трофімчук, Міндро. Трофімчук подкаргував цю передачу. Міндро! Кирієнко рятує зараз свою команду. Анатолій Гордєєв. Забарився трохи за Гордєєв. Міндро. Закид на Гуляна. Занадто високо для нього. Вячеслав Кирієнко, Медведенко. Закид на нього, але тут Міндру. Що, тут нікого, Іванов не зміг за цей м'яч зачепитися. Зараз Пожарському нав'язує боротьбу. Перехоплення від Кирієнка Вячеслава. Знову контрнаступ. Занадто сильно для Медведенка. Ну вже Old Friends останні хвилини, вони трошки... Трошки-трошки видохли. 4 хвилини у нас до кінця. Гулян помітив Міндру. Ось Міндру. М'яч-то прийняв, але занадто далеко від себе відпустив. Це контрнаступ, який захлебнувся у центрі кола. Ну, це не жовта картка, трошки підбив там Кирієнко, але просто прокатився так на м'ячі Трофімчук, він вже на дальній стійці там, Міндро. Буде пробувати, можливо? Пробуває Міндро, влучає Іванова. Тут, не, перепрошую, аут зараз для команди Титан. Прилуцький, Міндро. Міндро, центр, ні, Іванов, перший на м'ячі. Щасний Кирієнко
Ну и влучаю по мячу Кириенко. Щасний центр Іванов. Ну що, контрнаступ один із останніх для команди All Friends. Вистачить сил них. Жорстко, щасний, повертається додому. Там всі-всі-всі спроби контратакувати та пробити по воротах не діють. Забирають м'яч All Friends, Гордєєв. Контрнаступ знову, є Іванов. Ні, не проходить передача, Миндру. П'ятою грає. Пожарський знов на Миндру. Знов контрнаступ і Титану. Миндру. Дуже важко і титанівцям грати зараз з командою All Friends. Як Менденко так видохнув. Трофімчук знову отримує попередження та жовту картку за хетри. Ми попереджали. Попереджаємо усіх. Що все. Пробиває Іванов, влучає у Міндру. Нагода була. Ковальчук забарився, бореться. З м'ячем залишився 13-й номер. Іде далі. Але тут безщасний і все, треба повертатися додому. Далі безщасний, серія рікошетів. І занадто далечесенько м'яч. Відлітає 30 секунд. Підказує мені Кирєнко Анатолій, що залишилось. Глян, 20 секунд. Палацький. Все. Матч завершено. 2-1 на користь Титану.